Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ольга Баранчук, акушер-гінеколог. Знає відповіді на питання, що турбують майбутніх мам. Тож, вітаємо вас, дівчата, у студії «Нового дня». Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про перший похід дівчинки до гінеколога. І я знаю, що багато дівчат навіть вже у дорослому віці відкладають похід до жіночого лікаря. У них є певні якісь комплекси, якісь певні перестереження щодо походу до жіночого лікаря. Тож, як підготувати дитину, маленьку дівчинку, до походу до такого особливого лікаря? Ну, як ви вже сказали, так, навіть для дорослої жінки похід до гінеколога – це таке не дуже приємне явище. Вперше гінеколог має подивитися дитину приблизно в 2-3 рочки перед садочком. І якоїсь специфічної підготовки такий похід він не потребує. Лише необхідна активна мамина підтримка, ну і, звичайно, присутність. Але в якості основ психосексуального виховання правильного хочеться зазначити, що мами повинні називати статеві органи дітей свої своїми іменами, не боятися використовувати слово «пеніс» або у хлопчиків, або «піхва» у дівчаток. І розказувати про правило трусиків, що якщо ми цю зону прикриваємо, значить вона є нашою, вона є інтимною, і ніхто не може до неї торкатися. Лише лікар у медичному закладі, наголошую, безумовно, такий вже свідомий похід до гінеколога відбувається перед школою, так, у 6-7 років і пізніше. Такий похід, він уже вимагає підготовки дитини. Мама повинна напередодні поговорити, до якого саме лікаря ми йдемо, в чому буде заключатися огляд, яку саме частину тіла необхідно буде показати. Ну і, звичайно, дуже добре було б, коли мама розкаже про свій позитивний досвід від відвідування гінеколога, знайде в інтернеті крісло гінекологічне і покаже, щоб коли дівчинка зайде в кабінет, вона його не злякалася. Вам було сказано, що з 2 років вже найперший похід має запланувати мама для дівчинки. Я ось пам'ятаю, що нам, мого віку, моїм ровесникам пропонували це робити десь у класі 9-му. І тому, я думаю, для багатьох мам і дівчаток зараз шок, що з 2 рочків вже необхідно йти. У чому ж потреба? Потреба в тому, що саме в цьому віці, перед садком, коли проходять медичний огляд, лікар повинен звернути увагу мами на те, чи правильно виконується догляд за статевими органами саме в домашніх умовах, так оцінити розвиток зовнішніх статевих органів у дівчаток. Також перед школою наступний огляд проводиться, так, а потім 10-14 та 17 років. Це щодо дівчаток, вже підлітків. Зараз є така тенденція до того, що багато дітей мають передчасне статеве дозрівання. І тому навіть в 9, в 10 років у дівчаток починається менархе, тобто перша менструація. І деякі ознаки передчасного статевого дозрівання, такі як, наприклад, нагрубіння молочних залоз, можуть відбуватися вже навіть у віці 6-7 років. Тому цей огляд також дуже необхідний для виявлення саме цих нюансів. Не скажу, що це проблеми, але це певні нюанси. І потрібно звертатися до лікаря, не відкладати цей візит. Чимало мам бояться відводити маленьких дівчаток до лікаря, тому що турбуються, що може бути нанесено шкоди дитині. Хочеться зараз від вас почути, насправді, що відбувається на дитячому огляді у гінеколога. На дитячому огляді у гінеколога лікар оглядає молочні залози у дівчаток, так, це є обов'язковим, і зовнішні статеві органи. При необхідності або також береться мазок обов'язково. І якщо це необхідно, то проводиться огляд, але цей огляд відбувається ректально, тобто через задній прохід, і це частина цього огляду є безпечною. Є безпечною, абсолютно ніякої шкоди для здоров'я дитини вона не несе. Якщо є заплановані візити до лікаря, то які, можливо, симптоми є дзвіночком для батьків, що дівчинку варто відвести до лікаря-гінеколога? Які симптоми? Це можуть бути скарги на біль
тих самих молочних залозах, на біль внизу живота. Скарги, і це щодо дітей більш-меншого віку. Так, а діти, які вже пубертатний вік, це порушення менструальної функції, нерегулярні менструації або надмірні рясні. Бо буває таке, що мама вважає, що в мене так було, і то й в дитини пройде, поки все наладиться, поки все відрегулюється, то нерегулярні менструації, то все нормально, але це не є нормою, потрібно на це звертати увагу, точно так же, як і на рясні часті менструації, бо є такі ситуації, коли мами вважають, що то ще все не установилося, воно ще відрегулюється, а дівчатка мають менструації по 2-3 тижні, і через тиждень знову починається менструація. Це, але це вже ювенільна кровотеча. Так, і це вже потрібна корекція цих станів. І буває, що навіть і гормональна корекція, але лікування має призначати лікар і обов'язковий огляд дитячого гінеколога. Тобто спускатися це на самотік не можна? Ні, звісно, це не можна, тому що це, звичайно, здоров'я наших дітей. Дівчатка мають бути не тільки красивими, але й здоровими. Лікар-гінеколог – це у будь-якому разі лікар. І чому до одних лікарів ми йдемо і не боїмося, а ось похід до лікаря-гінеколога дівчата завжди відкладають на потім, на потім, на потім? І як зробити цей перший похід до гінеколога настільки вдалим, щоб у подальшому це стало гарною звичкою? Ну, наше покоління, воно ще виросло на такому вихованні, коли йти до гінеколога – це соромно. Так, я думаю, що уже з таким активним розвитком психопрофілактики все зміниться в нашій країні, і мами вже такі більш свідомі, так, вони будуть говорити своїм дівчаткам, що це потрібно робити. Доросла жінка має кожного року так відвідувати гінеколога. Це потрібно робити обов'язково, не зважаючи на те, є скарги на здоров'я, немає. Якщо ми заходимо в кабінет до лікаря і ми відчуваємо якийсь сором, ми почуваємо себе погано, нам страшно, так, тут ще людський фактор, безумовно, відіграє таку дуже важливу роль. Ми можемо вибачитися і піти до іншого лікаря. Таке також буває. Я вам хочу сказати, що коли я була вагітна, в мене така ситуація склалася. Я від себе взагалі такого не очікувала, але ось таке дійсно має в житті місце. Ось щодо залежності лікаря, хочеться зупинитись. Декілька разів чула від знайомих, що до лікаря-гінеколога чоловіка не піду у будь-якому разі, тому що і соромлюся, і нехай краще мені буде гірше, але не піду. Чи є дійсно така залежність від лікаря-гінеколога жінки і чоловіка, чи, можливо, варто просто довіритись професіоналу? Залежність є, тому що одна категорія і дівчаток, і жінок, вона хоче гінеколога лише чоловіка, а інша категорія хоче гінеколога лише жінку. Ну, хтось вважає, що жінка мене розуміє, вона має такі самі статеві органи, як я, а хтось вважає, що чоловік більш делікатний, він більш ставиться так бережливо, так, до проявів жіночого нездоров'я або скарг. Тому перед тим, як іти до гінеколога, як вести до гінеколога свою дитину, зі своїми гендерними прихильностями розібратися потрібно. В такому разі ви будете почувати себе набагато спокійніше, менш сором'язливо. А ось дитину варто вести до якого гінеколога? Якщо, наприклад, у жіночій консультації є лікар, і взагалі, чи є лікарі-чоловіки, дитячі гінекологи? Ні, в нашому місті немає. Дитячих лікарів-гінекологів немає. Це лише жінки, вони працюють в жіночих консультаціях, є також в обласній дитячій лікарні приймають дитячі гінекологи, там в деяких поліклініках. Тобто з такою проблемою ще маленькі дівчатка не стикаються вибір, але готувати необхідно. Так. Ну, взагалі ж вони є, просто в нашому місті немає. В нашому місті немає чоловіків дитячих гінекологів. Зрозуміло. Так, розібралися. Чоловіки, жінки. Які ще у нас є перестороги, які, можливо, ми перед собою стіни ставимо перед тим, як іти до гінеколога, і як дитячий досвід впливає вже на доросле життя? Буває таке, що дівчинка, вона не хоче, щоб мама була присутня при огляді. Вона має на це право. Мама повинна впевнитися в тому, що вона довіряє лікарю і на момент огляду просто вийти за двері. Необхідно бути максимально відвертою і зі своєю дитиною, і з лікарем також. Тому що якщо мама буде, знаєте, десь там задавати питання лікарю тихенько, ой, а це не показувати, дитина, звичайно, вона буде почувати страх мами, вона буде почувати стид мами і
вона запам'ятає це, і похід до гінеколога, він буде пов'язаний завжди з такими негативними емоціями, які будуть нашаровуватися. Досить таки важливим є вибір одягу. Необхідно вибирати легкий одяг, який зручно знімається, на краще підійде якесь легке плаття або спідничка, звичайно, не олівець. Так, в такому разі ви не будете відчувати додатковий сором, що ви там довго роздягаєтесь, затримуєте лікаря, і ви не будете стояти в кабінеті напівуголена, ви будете завжди прикрита, тому що оце таке відчуття, воно також додає сором'язливості і боязкості. А щодо конфіденційності, хочеться поговорити, це, мабуть, стосується вже дівчаток-підлітків, у яких є свої певні секрети від батьків. Чи має лікар розповідати абсолютно усе батькам, що він почув від дитини? Чи можуть бути впевнені батьки, що вони будуть у курсі абсолютно всього? Поки дитина не досягає 18-річного віку, абсолютно всі дані про стан її здоров'я мають право знати батьки або законні опікуни. Є ситуації, коли дитина конфіденційно може відвідати гінеколога, але в разі виявлення якихось патологій, так, в разі виявлення якихось таких там вагітності, наприклад, обов'язково лікар має повідомити батьків. Хочеться тепер почути про ваш досвід, можливо, роботи з юними дівчатами, можливо, з підлітковим віком чи меншим. Наскільки маленькі дівчата, можливо, відрізняється у них поведінка від дорослих жінок на прийомі? У нас в нашій жіночій консультації є два дитячі гінекологи, які ведуть цей прийом. Звісно, я певною мірою з ними стикаюся, але більше це на УЗД. Хочу сказати те, що ці дівчатка дійсно є, вони більш сором'язливими, вони бояться, вони так... Трошки соромляться, і навіть іноді не трошки. Але все ж таки потрібно вміти знайти до них підхід, тому що це їхнє здоров'я. Дехто з дівчаток, так, він може заплакати, наприклад. Так, є такі... Але гарний лікар, гінеколог, особливо дитячий гінеколог, він розуміє ваше становище, він розуміє, що це ваш перший візит, він розуміє відповідності віку, він розуміє, що десь дівчинка, вона соромиться того, що вона дорослішає в першу чергу. І такі лікарі, вони вам нададуть не лише кваліфікаційну консультацію, але і моральну підтримку. І, звичайно, відкритість насамперед, відкритість мами, активна залученість мами, вона буде надавати дитині впевненості в тому, що все добре, і це взагалі є варіантом норми, тому що відвідувати гінеколога – це нормально і ні в якому разі не соромно. Пані Любо, мені одного разу мій гінеколог сказав, що гінеколог – це взагалі найкращий друг жінки, тому що він знає про неї абсолютно усе і може зрозуміти, як ніхто. Чи можемо ми сказати, що у майбутньому дійсно для кожної жінки, для кожної дівчинки лікар-гінеколог стане справді гарним другом і ми перестанемо боятись походу до жіночого лікаря? Я думаю, що безумовно ми до цього прийдемо рано чи пізно, тому що наші такі вже сучасні мами, вони абсолютно не бояться. Ми вже маємо менше комплексів з кожним поколінням. І, звичайно, от в цьому напрямку це є надзвичайно добрим, тому що здоров'я жінки – це здоров'я майбутніх поколінь. І ми всі знаємо таку фразу, що здоров'я треба берегти з молоду. Тому гінеколог – це є самий найкращий жіночий друг, незалежно від того, чоловік він чи жінка. Пані Олю, а від вас хочеться наостанок декілька слів побажань для мам дівчаток, які збираються у перший похід до гінеколога. Можливо, трошки підбадьорити їх, побажати чогось? Так, звісно. Я хочу сказати, щоб мами не боялися. Ніхто навмисно не бажає завдавати шкоди вашим дітям, але навпаки, вони намагаються вчасно попередити якусь патологію, виявити її, і, звичайно, якщо це є, то її вилікувати. Тому що я ще раз хочу повторити, що наші дівчатка мають бути не тільки гарними, але й здоровими, і так і мама має приймати в цьому дуже активну участь і має підготувати дитину до цього походу до лікаря.